На Тернопільщині від переохолодження загинуло 2 людини в Підволочиському та Борщівському районах. Ще 4 потрапили до лікарень. 2 – у Кременецькому, по 1 людині – у Шумському та Монастириському районах. Фактори, які впливають на відмороження – це і низька температура, вологість, вітер і довготривалий час перебування на вулиці. Значить, відіграє особливу роль вологість, тому що вона підсилює тепловіддачу. От, значить, тоді проходить зниження тканинної температури і порушення кровообігу. Значить, призводить також ослаблений імунітет. Це є крововтрати, перевтома, виснаження, авітаміноз, гіпоксія. При закладах охорони здоров'я Тернопільщини діють пункти обігріву. Минулого року до таких пунктів звернулося більше 500 людей. У нас в області функціонує при територіальному управлінні Міністерства надзвичайних ситуацій в Тернопільській області пересувний пункт обігріву, який при потребі може бути використаний для обігріву тих чи інших людей. Він що в минулому році функціонував у нас, він був розгорнутий в парку Шевченка біля озера, де могли люди підійти, де обігріли, випити чаю, не тільки безпритульні, а й любий прохожий зайшов, обігрівся. Наразі такого пересувного пункту в парку Шевченка у Тернополі немає потреби розгортати, каже Василь Майка, бо на вихідні в області потепліє. Взимку вдвічі збільшується вуличний травматизм, тому медики радять людям бути обережними, не поспішати, коли слизько, та звертати увагу на взуття. Найбільше, кажуть у травмпункті Тернопільської лікарні швидкої допомоги, травмуються на тротуарах і на сходах будинків підприємств організацій. Бачимо, що зараз сходи в офіс і сходи в будинку, вони не є добре, не є передбачені для того, щоб люди пересувалися якраз такий час, коли падає сніг і слизько на дворі. От. І я думаю, що власникам цих підприємств і цих закладів треба подбати про те, що і передбачити те, що в такий зимовий період, як у нас, можуть бути травми, власне, коли люди заходять до цих закладів чи підприємств, чи всяких цих установ і виходять. Товщина льоду на Тернопільському ставі сьогодні становить 10 сантиметрів. Рятувальники наголошують, коли на кригу виходить одна людина, то безпечна товщина має бути не менше 5-7 сантиметрів. Для кількох осіб – не менше 15 сантиметрів. Особливо хотілося б застерегти дітей, що для масових ігор крига повинна бути товщиною не менше 25 сантиметрів, щоб обов'язково перед тим, як щось робити чи розгортати сніг, робити якийсь спортивний майданчик для катання на коньках, щоб обов'язково перевірити в декілька місцях товщину криги. Бути обережними та дотримуватись всіх правил дорожнього руху закликають і працівники Державтоінспекції. Якщо є можливість, при складних погодних умовах взагалі не виїздити на дорогу, особливо не вирушати в далекі поїздки.